Понад майже 90% киян вважають антикорупційні заходи в Україні неефективними. Такі цифри озвучив голова громадської організації «Свідомі» після соцопитування жителів столиці. Крім того, виявили, що кияни взагалі мало знають про якість антикорупційних заходів в їхньому місті. Майже 80% опитуваних громадян взагалі не мають уяви про функції та напрямки діяльності новостворених антикорупційних органів. Це важливий момент і потрібно на ньому наголосити, тому що по факту ми розуміємо, що чому відбувається несприйняття людьми оцих антикорупційних процесів, які йдуть в Україні, і більшість людей не розуміє цієї реформи. Тому що усвідомлення людей по факту, повідомлення людей про ті чи інші органи антикорупційні, зокрема, воно не на тому рівні, яке би хотілося, щоб було. Експерт відзначив і позитивні кроки з боку держави, як прийняття низки антикорупційних законів. А от найскладнішою сферою боротьби із хабарництвом Олег Петров назвав судову систему. Реформа судової системи – це основний запит на даному випадку і суспільства, і громадськості. Той факт, що велика чесна кількість справ, які доходять до суду, там вони потопають і людей випускають під домашні арешти, які потім втікають за кордон, чітко говорить про те, що всі зусилля громадськості потрібно спрямувати саме на реформування суддівського корпусу. Зміни напрацьовані, вони будуть розглядатися Верховною Радою, проте чітко потрібно говорити і закликати людей і громадськість до того, що єдиною зараз, по суті, рушійною силою, яка би змушувала будь-яку владу приймати ті чи інші потрібні закони, це є громадськість. Громадські активісти запевняють, Європі не задоволені рівнем корупції в Україні. З нею насамперед стикаються західні інвестори при початку бізнесу в країні. Проявляється цей біч нашого суспільства і у найпростіших речах – хабарництво у лікарнях, школах, садочках. На думку спікерів, тут громадяни повинні самі зупинитись і не бути учасниками корупції, навіть якщо здається, що вона полегшить життя. Ірина Куйбіда, Вікторія Ко, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Краснолуч, Київ. Розвіяти стереотипи і стати ближчими. Переселенці зі Сходу прагнуть створити ефективний майданчик для діалогу із місцевим населенням та владою. Чимало із них, переїхавши на Прикарпаття і зони бойових дій, знайшли роботу і помешкання. Та не менш важливо, кажуть, сформувати нове коло знайомств, щоб разом втілювати цікаві суспільні проекти. Якщо ми не будемо мати майданчиків для спілкування між переселенцями, між людьми, які тут мешкають, які несуть цю культуру галицьку, і між людьми, можливо, навіть іноземними студентами, яких тут теж дуже багато, то дуже складно інтегруватися. І наразі ми потребуємо цієї площадки для діалогу, для того, щоб збудувати більш міцне суспільство. Лілія Вірьовкіна в Івано-Франківську з серпня отримала пропозицію щодо роботи і не змогла відмовитися. До того півтора року прожила в зоні АТО, де займалася проблемами внутрішньо переміщених осіб. Каже, на новому місці людям потрібен певний час на адаптацію, а ще розуміння з боку тутешнього населення. Якщо людина достатньо длительне час проживав в зоні АТО, сталкивався з определеними труднощами, в тому числі навіть з гуманітарними, дуже тяжело з продуктами. Очень тяжело, достаточно высокие цены в Донецке. То есть, если брать даже вот гуманитарные проблемы. Человек приезжает, и приезжает на новые условия, то определенные психологические трудности у него будут. И воспринимать у человека нужно с определенной какой-то, немножко со скидкой. Скидка на то, что человек проживал в тех местах, где каждый день были взрывы, где каждый день морально было давление. Водночас потік переселенців на Прикарпаття зараз відносно невеликий. Спостерігається тенденція, коли люди, так і не знайшовши житло та роботу на новому місці, знову переїжджають. В нашій області на сьогоднішній день приїжджає там порядка 5-7 чоловік. Вот. Ну і, опять же, порядком 10-15 уїжджають, ну, от, які не зуміли адаптуватися, ну, либо по каким-то своїм причинам уїжджають в інші області. Загалом на Прикарпатті нині зареєстровано близько 4000 внутрішньо переміщених осіб. Половина з них проживають в обласному центрі, решта – у районах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. В
Страшні палати на 35 місць, душові кімнати, відкритий вай-фай, новітнє обладнання та різноманітні процедури для відновлення не лише тіла, але й духу воїна. Саме таким має стати реабілітаційний центр для учасників АТО, який в кінці грудня буде відкритий на базі обласного госпіталю ветеранів. Наразі в приміщенні завершуються ремонтні роботи. Наші бійці зможуть проходити з різними видами травм, зможуть проходити всі види лічення. Це буде як лічебна фізкультура, електролічення, всевозможные тренажеры для всех видов травм и людей с ограниченными возможностями. Впервые госпиталь сможет принимать людей, колясочников с ограниченными физическими возможностями. Будут организованы как для пребывания их здесь, так и для их лечения. В центрі буде надаватися не лише медична, але й соціальна та психологічна допомога. Відповідні фахівці наразі проходять тренінг у литовських колег. Стандартний курс реабілітації складає 18 днів, однак, як зазначають в департаменті, боєць тут буде перебувати стільки, скільки потрібно, тобто до повного одужання. При цьому ні в якому разі не варто переживати іншим пацієнтам госпіталю. Їх ніхто не збирається тіснити. Госпіталь на 210, як він був на 210, так він і залишається на 210 коек, тому ніяких нічого такого, щоб ущемило інтереси ветеранов и тех лиц, которые приравнены, к ним не будет. Если вдруг будут свободные места, например, в этом отделении, и они не будут заложены участниками АТО, то, безусловно, и ветераны Афганистана и могут проходить здесь лечение. Ремонт в реабілітаційном центрі для учасників АТО здійснюється за рахунок залучених коштів. А от на закупівлю медичного обладнання з обласного бюджету було виділено близько 3 мільйонів гривень. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, об'єктив, 27 канал. Життя долає смерть. Такий висновок міг зробити кожен, хто побував у Києві на виставці «Гільз». На цих невід'ємних атрибутах війни 21-річна художниця Ганна Бойко із Маріуполя зобразила картини мирного життя. Головна ідея цієї виставки полягає у тому, щоб використати оцей от матеріал, да, як полотно для зображення мирних, яскравих, позитивних сюжетів з історії та сучасності міста Маріуполя. І ви бачите, тут є така різна комбінація, є, наприклад, дуже велика гільза, так, яка от, як центральний, скажімо так, об'єкт цієї виставки. Є ще такі маленькі гільзи, з них зроблені чудові панорами. От панорами, наприклад, порту маріупольського, а також промислових об'єктів. Ще одна мета виставки – привернути увагу до Маріуполя, показати, що це мирне місто, яке чекає на гостей та не бажає війни. Виставка у столиці не повна. За задумом авторів, гільз має бути 100. У такій кількості вони проїдуть всією країною. Крім того, ми відкриті до того, щоб представники громадських організацій, а також фондів з інших країн, якщо вони забажають, вони можуть звернутися там до нашої громадської організації або до Олександра напряму, і ми з задоволенням відвеземо цю виставку в інші країни. Та найбільше автори виставки сподіваються, що на сході країни невдовзі не буде подібних матеріалів, і використані гільзи знов можна буде побачити тільки у музеях. Ірина Куйбіда, Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Краснолуч, Київ. Автор найкращого антимутатичного роману на останній часів, роман «Канарин», який, в принципі, одразу знову зробив цього. Як ви вивезли з Києва навіть? Вважалося і вважається, що, ну, мовляв, до Одеси всі доїжджають, а нижче, ну, хіба до Білгород-Дністровського, а ще нижче, ну, майже ніхто. І там, мовляв, нічого не відбувається. Нижче немає ні подій, ні літературного процесу, ні якихось музичних подій чи справ і так далі. Олег Шинкаренко, він автор найкращого антиутопічного роману на останній десятиліття, роман «Канарин». Головна мета, в принципі, це активізація соціальної і творчої активності не тільки одеських письменників, а всіх тих, хто хоче стати письменником, чи журналістом, чи есеїстом і живе в будь-якому селі на Одещині. Тому я сподіваюся, за результатом якби цього проєкту у нас з'являться кілька нових імен, за якими ми будемо слідкувати. Олег Шинкаренко, він автор найкращого
найкращого антиутопічного роману на останніх років, роман «Чернолиця». Незалежно від жанру, есе, новела, оповідання до 10 тисяч знаків для молодих до 35 років письменників, письменниць, студентів, школярів Одещини. І вже 10 чи 9 грудня ми об'явимо результати, і по результатах 10 фіналістів приймуть участь в семінарі і в майстер-класах з літературної творчості, які ми проведемо теж в Одеській області. Буде три етапи. Сьогодні починається перший етап на 3 дні, другий етап на початок грудня. Будуть охоплені інші міста, і, здається, Вілково в тому числі, і села. І вже третій етап – це майстер-клас. Ми в Україні, Україна в нас. Під таким гаслом у Тернополі проходить конкурс-виставка авторських фотографій юних аматорів. Вона діє з 16 до 21 листопада у Народному домі «Перемога» і приурочена до Дня гідності та свободи України. Ну, одна фотографія з них – це була руки моєї прабабусі, які тримають саму фотографію з її молодості. Що ти хотіла цим сказати? Ну, що час йде дуже швидко, і ми не побачимо, як все пролетить, наскільки швидко, і потрібно берегти кожну хвилину, потрібно закарбовувати її собі, тому що історію ніхто не напише за нас. Гідність – це насамперед самоповага. Я не вважаю це характером, я вважаю це самим відчуттям. Знімків світлин було доволі багато, і вибирала я ту, яка підходила під цю тематику. Я хотіла передати у своєму знімку велич і красу українського народу, природу, яка нас оточує і що для нас є Україна. На моїй світлині зображена дівчата, вони україночки, вони як серце нашої України, батьківщини. Організаторами фотовиставки «Ми – Україна, Україна в нас» є корпорація «Агропродсервіс» та Департамент освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. Таку виставку проводять вперше, та організатори запевняють, організують її і наступного року. На світлини юних фотографів прийшли подивитися не тільки їхні рідні, а й мешканці міста, адже така подія не залишить байдужими нікого. Дуже потужна виставка, на мій погляд. Україна зараз переживає дуже нелегкі часи, і важливо зафіксувати це для майбутніх поколінь. Роботи представлені дуже різнопланові, хоч тема одна, але дуже різні роботи. Мені дуже сподобались, вражаючі, дуже гарно. Загалом участь у фотовиставці брали діти загальноосвітніх шкіл, шкіл-інтернатів та вищих навчальних закладів Тернопільщини. Конкурс проходив за 3 рівнями. Спочатку визначали переможців у містах та сільських школах, потім у районі та підсумковий етап, на якому і відібрали 66 фоторобіт фіналістів конкурсу. Вони змагалися за грошові винагороди. Перше місце – 25 тисяч гривень, за друге – 15 тисяч, а за третє місце – 10 тисяч гривень. Також відзначали 15 призових номінацій, учасники яких отримають по 1000 гривень. Оцінювало роботи та визначало переможців висококваліфіковане журі, яке очолив член Національної спілки фотохудожників, фотокореспондент «Вільного життя» Василь Бурма. Як обіцяли, так і зробили. Підприємці, незадоволені роботою чернігівських енергетиків, розпочали обіцяну безстрокову акцію протесту. Захід анонсували тривалий час у місцевих ЗМІ, тому на пікет до міських електромереж людей прийшло чимало. За приблизними підрахунками – кілька сотень. До
акції підприємці підготувались. Були і плакати, і апаратура. Перед початком на кілька кілометрів проспекту Перемоги лунає бадьора музика. Енергетики теж в боргу не залишились. Під стіни міських електромереж пригнали кілька одиниць техніки. Кажуть, у них ремонт. Да, у нас производится ремонт отопления. Це були заплановані роботи? Ні, аварійні. Ночі прорвало отоплення, зараз займаються ремонтом. Проводити мітинг протестувальникам довелось під стінами театру «Ляльок». Серед виступаючих – відомі чернігівські підприємці. Пояснюють зібранню, чого ж вони все ж таки хочуть від обленерго. Це стосується і підключень, і технічних умов. Ми не можемо отримати і отримати в альтернативного постачальника. У нас є тільки монополіст. Ми хочемо міняти взаємовідносини між чернігівцями і монополістом. Мені це не встраює те, що вроді ми цивілізована країна, і якби є таке, що у нас є монополія. Тобто должна бути якась банальна конкуренція, щоб увеличилось качество предоставляємих услуг. Я прийшов проти монополії Чернігобленерго, як і всюди в Україні. Тобто, щоб була альтернатива, була конкуренція, був розвиток і нашої України, і нашого міста, і нашої області. Представники Обленерго ситуацію коментують по той бік проспекту Перемоги. Кажуть, всі вимоги протестувальників носять загальноукраїнський характер, і вирішувати їх треба у столиці. На сьогоднішній день всіх обращень адресован, как они сами это подтверждают, кабинету министров, НКРЕ, министру энергетики. Я здесь ни одного обращения не услышал, адресованное Чернігову-Обленерго. Ну, наверное, кроме уволить Ткача Шульженко-Бондаря я услышал. Вот і все. Здесь же нет ні одного обращення, адресованого Чернігівобленерго. Як і обіцяли, енергетики звернулись до правоохоронних органів по захист. Кажуть, бояться провокацій. Сьогодні робота паралізована. Потому что это работой назвать нельзя, когда сегодня в любой момент может быть провокация. Нам жизнь людей дороже. Помітингувавши під театром «Ляльок», протестувальники колоною рушили до адмінбудівлі «Чернігівобленерго». Аби довести, що ніхто нікого не боїться і вони є відкритою організацією, енергетики навстіж відчинили ворота. Вийшов до людей і голова правління Юрій Ткач. Незважаючи на побоювання енергетиків, акція протесту пройшла мирно. Єдине, що постраждало – це жовта коробка із написом «Прощавай, монополія». Її урочисто розчавили під стінами Обленерго. Наближається зима, а з нею збільшується ймовірність захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. У зв'язку з цим медики Буковини проводять підготовчі профілактичні заходи, затверджують плани роботи, проводять розрахунки необхідної кількості вакцини, лікарських препаратів, засобів індивідуального захисту, аби максимально захистити населення від грипу. Згідно даних моніторингу, по ситуації станом на 19 листопада хворих на гостре респіраторне захворювання налічується близько 20 тисяч осіб. Представники Державної санітарно-епідеміологічної служби запевняють, область знаходиться нижче епідемічного порогу на 50%. І з цього числа в структурі десь 70% захворівших – це діти у нас до 18 років. З приводу захворюваності у нас було госпіталізовано, по даним лікувально-профілактичних закладів, було госпіталізовано 735 хворих, із них 520 – це діти до 18 років, інші – дорослі. Ситуація в Чернівецькій області є по всіх адміністративних територіях, не епідемічна, нижче епідемічного порогу, тому у нас зараз питання епідемії не стоїть абсолютно. Ми знаходимося в сезонному рівні підйому захворюваності на гриб ГРВІ, як і в кожному році. Занепокоєні в санітарно-епідеміологічній службі малою кількістю щеплень. Не вдається охопити ту кількість груп населення, які передбачені планом, а це медичні працівники, діти, що входять до організованих колективів та інші. Мало би бути прищеплено, як було визначено планом, бо складається план щеплень, мало бути прищеплено 30 тисяч 30 осіб груп риску. Прищеплено 159.
приводу чого склалась така ситуація? Ну, по-перше, це була відсутність вакцини. Як ви знаєте, довгий тривалий час вакцина була відсутня на території області. Зараз у нас є в наявності на території області вакцина «Vaxgrip». Її вартість 126 гривень. Це справді шприц-тюбик, який вводиться в медичному закладі без проблем при наявності, звісно, показів і огляду лікарями. Проте, незважаючи на рекомендації лікарів, опитані нами городяни не всі бажають вакцинуватись. Хтось довіряє народним методам, а хтось не вірить в ефективність запропонованої вакцини. Вакцина. Обов'язково. І навіть дитину свою так само. А зачем? Я так його переношу. Можливо, якісь певні народні методи профілактики використовувати? Чеснок їм кожен день. Та одягаємося. І все, і все. А як же вакцина? Ні, без вакцин. Чому? Не знаю, не довіряю. Петро Гайдащук, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Некоторые художники посещали Румынию и изображали увиденное своими глазами, а некоторые основывались на исторической литературе, преданиях и этносе страны. Одна из самых юных финалисток конкурса – Маша Воробьева. Она изобразила замок мифического графа Дракулы. Замок Трансильвании. Он на кладбище находится. Я видела мультики так. В конкурсе принимали участие как профессионалы, так и те, кто только учится отображать окружающий мир на холстах и бумаге. Именитые мастера и учащиеся художественные школ и вузов. Организаторы конкурса говорят, желающих показать свое творчество оказалось немало. Работы присылали из разных городов. Сегодня вот наша финалистка приехала даже из Киева на торжественную церемонию. Работы присылали из Львова, из Запорожья, из Киева, из Черновцов, конечно же, много одесситов. Выставка получилась очень интересная, ну и она, скажем, представляет разные школы живописи украинской и разный взгляд на Румынию, на ее традиции. Цель этого конкурса была, что люди знать лучше о Румынии и больше о Румынии. Потому что когда мы знаем друг друга, мы уважаем друг друга, и культура общая сближает народ. Все 40 финалистов конкурса получили грамоты и памятные подарки. А почетное первое место поделили две художницы из Киева и Одессы. В своих коллажах художница из столицы Вероника Шова передала красоту родного Буковинского края. Про Буковинский регион я делала неспроста. У меня предки по папиной линии как раз Буковины. И мне этот регион очень дорог. Я очень бы хотела, чтобы весь мир о нем знал, чтобы продвигалась как бы культура, чтобы поддерживались традиции, чтобы не пропадало все то, что было ранее достигнуто нашими предками. В коллаже «Буковинский свадебный рушник» Вероника использовала подлинные ткани, из которых сотни лет назад шили костюмы и делали рушники. Мы вот, допустим, снизу видим настоящую подлинную домоткань, которую сейчас уже, к сожалению, никто не производит, потому что она ткалась на ткацких станках в селах бабушками, невестами, мамами, такими, как мы, собственно говоря. Но мы сейчас ее не ткем. Нашла и кусочек вот использовала. А где? Надо искать. А вторая победительница, одесситка Юлия Грачик, представила живопись, свои фантазии на тему Рождества в Румынии. Это каникулы для детей, это снег, это радость, это общее веселье. И, конечно, счастливая мать, которая везет младенца на такой же праздник. То есть она не сама Мадонна, но у нее тоже случилось такое счастье и чудо в жизни в это время. На картине Юлии «Зимняя Румыния», хотя в это время года художник там пока не была. Я видела летом эти края, очень красиво. Останавливалась в таких городах, как Сучава и Тимишвара. То есть я видела тоже таких народные типы и характерную архитектуру народную. Она немножко похожа на нашу карпатскую архитектуру тоже. В этот день слова благодарности звучали и в адрес организаторов конкурса. Конкурс поддержали многие представители дипломатических миссий, общественных организаций города Одессы, в том числе интеллектуальный форум. Мы благодарны всем, кто откликнулся, кто видит в лице Генерального консульства Румынии такого широкого, доброго друга, и со всей душой откликнулся на сегодняшнее мероприятие. Это духовность, это взаимопорозумение. І це та любов, яка має в нас виникнути
один до одного. І тільки через любов, тільки через розуміння ми прийдемо до кращого в нашому житті. Благодаря поддержке Генерального консульства Румынии в Одессе, многие молодые таланты получают возможность представлять свои работы на выставках, участвовать в культурной жизни города. И это неудивительно, ведь сам генеральный консул Румынии в Одессе Эмиль Рапча – человек талантливый во многих отношениях. С экспозицией «Румыния глазами украинских художников» можно познакомиться в зале Воронцовского дворца. Выставка будет работать до конца декабря. Я думаю, ничего страшного не будет. В том плане, что там тягнут уже кабель, насколько я знаю, до 22 грудня мают уже подключить Россия кабель. Это по-перше. Блокада, в принципе, Украина там, по-моему, занимает до 15% своих товаров. Так что для Крыма это как бы ничего, и которое все пройдет особо безболезненно. Ну а для Украины надо показать Росії свій кукиш, я так думаю. Я думаю, що треба щось робити, бо як всі будемо мовчати, значить ми дамо меседж, що ми згідні з тим, що Росія анексувала від нас Крим. А я думаю, ну може не такими методами, як з тими опорами, може якимись, але треба світу заявляти, що ми не згідні з тим і щоб повернути Крим. Я вважаю, що не варто. Це не підтримка Росії. Там українці живуть наші. Це Україна, ми вважаємо, правильно? А якщо це Україна, зачем же їх гнобити? Сама Україна своїх же гнобить. Я вважаю, що не варто, тому що потрібно спочатку регламентувати положення Криму в нашій державі. Спочатку Крим, ну Крим взагалі-то наш, але потрібно з нього вивести всі російські війська, всі сили агресора, і тоді під'єднати електроенергію. Я думаю, що це призведе до певного загострення між Україною і Росією, раз, ще більшого, тобто загострення відносин, може призвести навіть до збройного конфлікту на межі з Кримом. А з другого боку, це змусить Росію враховувати інтереси України. Якраз вони ділилися у нас, то значить, хай собі живуть, як хочуть. Так, або? Так? Наша вона потрібна. Я вважаю, що доброго нічого не буде, звичайно. Вони постраждають, а ми, мабуть, якось переживемо це питання. Я не знаю, як це все скажеться, але мені жалко цей народ. И жалко весь это вот это Крым и все, что там творится, это все запланированное. По-людски мне шкода, а с точки зору дії влади я вважаю правильно. Якщо взялась Росія їх, як кажуть, в свої об'яття, вона має нести відповідальність. Наша мета – повернути людей сюди, прилучити їх. Кажуть, ну от ви вроді робите цю справу, це погано. Так, для людей це погано. Вроді ви відштовхуєте їх від, так сказати, від України. Але з іншої сторони, вони ж вибрали самі, ми ж їм не носили прапори, то саме російські. Вони не винуваті в тому, що от це таке твориться. Могли між собою Україна і Росія договоритися, щоб наші люди там не мучились. Не в зависимості, русські, ані українці, всі, але щоб вони жили спокійно в світі, а то що ж, не тепла, не світа, нічого. Це ж взагалі здивательство. Я не цікавлюсь політикою, я вважаю, це напрасна трата времени. Смотря з якої сторони смотреть, в принципі, з політичної точки зрення, то в принципі може бути і правильно, тому що ну, це ж не наша как бы, територія, якщо вже так вважати. Погіршиться відносини з Росією. І вони змушені будуть вживати якісь методи або прокладати свої електроенергію і інші джерела енергії, або вживати те, що вони робили до сих пір, це посилювати бойові дії. До доброго ні до чого не приведе. Це не є основний метод роботи. Це треба було робити раніше. Це ще одна така провокація, це ще одна така риска, підкреслена для того, що Крим
хочуть від'єднати, від'єднали, і він не буде співпрацювати, так сказати, з Україною. Росія може не постачати газ, та, напевне, Україна буде брати такі з інших ресурсів, щоб опалювати зиму для українців. Я б їм взагалі нічого в Крим не дав. Те, що підірвали, може і неправильно, а те, що треба блокувати і туди не торгувати, і не поставляти нічого, то це само собою розуміється. Я навіть не хочу про то говорити, бо то нема про що.